В Южному прийшла обласна педагогічна майстерня для вчителів, які вдосконалюють свої знання. До міста приїхали педагоги з різних районів Одеського регіону. Захід влаштували на базі Южненського дитячого садка номер 1 «Золота рибка». Вихователі закладу продемонстрували свої доробки в області сучасного виховання малюків. Окрім того, провели ще й традиційні перегони на самокатах, приурочили їх до Дня вишиванки. Більше подробиць знає Катерина Чабан. Обласна педагогічна майстерня зібрала в дитячому садку «Золота рибка» близько 20 педагогів з Одещини, які зараз підвищують свою кваліфікацію. В рамках навчання вони завітали до Южного та ознайомилися з новими методиками здоров'я збереження у дитячих садках. Це надзвичайно важливий захід для педагогів як нашого міста Южного, так і педагогів Одеської області. Тому що це не просто наш міський захід, це обласний захід здоров'я. Здоров'я зберігаючі технології. Наш дитячий садок номер 1 включений в національну мережу шкіл сприяння здоров'ю за програмою педагогіка здоров'я. І ось ми на прикладі садка номер 1 «Золота рибка» і показуємо, як у нас втілюються ці напрямки. Хатха-йога, процедури в басейні, музична терапія та багато іншого – все це було представлено южненськими педагогами дитячого садку. Мета заходу одна – донести до вчителів, що собою представляє педагогіка здоров'я. Ми проводимо обласну педагогічну майстерню на базі навчального закладу національної мережі шкіл сприяння здоров'ю. Це Южненський дошкільний навчальний заклад номер 1 «Золота рибка». Він працює за цією програмою «Педагогіка здоров'я» з 2002 року. Напрацювання дуже великі. І тому ми сьогодні проводимо обласну педагогічну майстерню. Ми зібрали методистів дошкільних навчальних закладів, психологів, інструкторів з фізичного виховання всієї Одеської області. І ми провели вже 4 майстер-класи, ми проводимо практикуми, ми обговорюємо питання концептуальних підходів до розбудови здоров'я збережувального середовища в дошкільному навчальному закладі. Окрім того, в рамках педагогічної майстерні організували і перегони на самокатах. За словами завідувачки дитячим садком «Золота рибка», цей традиційний захід планували влаштувати ще в квітні, але через погані погодні умови довелося перенести. Перше провели його на нашому проспекті Миру. Потім ми проводили його двічі за Олімпом на нашій вулиці Новій. А вже в цьому році знову просили дозвіл, тому що не знали, що до нас приїжджають гості. Нас попередили за місяць, що ми маємо звітувати за свою роботу. Так як ми є дійсним членом національної мережі, ми повинні звітувати час від часу про свою роботу. Ось тому за місяць нас попередили, що ми маємо провести роботу, і ми відразу згадали, що ми повинні провести цей захід, щоб подивилися всі, як це відбувається. Тому що ми, звичайно, в квітні проводили. Ну, в цьому році квітні погода була не така, що проводити перегони. Якраз це співпало сьогодні день вишиванки, і наші перегони на самокаті, і наше заплановане міроприємство. Малеча до перегонів готувалася заздалегідь. У садочку займалися фізкультурою, а вдома батьки налагоджували самокати та прасували національні сорочки. Все заради того, аби стрімко та гарно проїхатися по проспекту Миру. Готувалися і спортом займалися. Всі, звичайно, це гарно так готуються до цього свята, тому що це якесь таке особливе свято, українське свято. Певно, воно десь там у нас в душі. Одягнути вишиванку – це не просто такий, знаєте, повсякденний одяг. Це вже свято. Тому готувалися, чекали, хотіли змагатися на самокатах, але свято не лише в нас на самокатах, свято відбувається і в садочку. Наші дітки виступають сьогодні, танцюють, співають. Тому ми дуже раді, що прийняли тут участь.